Вітаю! Триває інформаційний день на Інтері. Пропонуємо вам огляд останніх новин на 12-ту годину. Депутата Горлівської міськради Володимира Рибака піддавали тортурам, а потім жорстоко вбили. Про це повідомили МВС України. Напередодні в річці Сіверський Донець у Слов'янську знайшли тіла двох закатованих чоловіків. Особу ще одного поки що не ідентифікували. За словами радника МВС Станіслава Речинського, такий спосіб убивства характерний для російських спецпризначенців. Він також повідомив, що після виявлення тіл озброєні люди захопили міський морг Слов'янська, судового медика та прокурора. Міліція заявляє, їй відомо місце, де утримують викрадених жителів міста та журналістів. Нагадаємо, Володимира Рибака викрали 17 квітня, зупинили на вулиці, посадили в автівку та відвезли в невідомому напрямку. Напередодні Рибак повернув український прапор на будівлю міськради. В міліції наголошують, убити був не лише міським депутатом, але й співробітником карного розшуку. Ситуація, сложившаяся в захваченных так называемыми сепаратистами городах, в частности Славянске и Краматорске, уже не носит характера какой-либо политической деятельности. Эта ситуация носит признаки спецоперации иностранного государства с признаками военных преступлений. И этих людей уже сложно называть сепаратистами. Это иностранные диверсанты и местный криминалитет. Захопленого у Слов'янську американського кореспондента закликала звільнити ОБСЄ. Напередодні так званий народний мер В'ячеслав Пономарьов підтвердив, Саймона Островський утримують проросійські сили самооборони. Представник ОБСЄ зі свободи медіа Дуня М'ятович просить сепаратистів припинити переслідування і дозволити журналістам виконувати свою роботу. В інтернет-виданні Vice News, де працює Островський, заявили, контактують із Держдепартаментом Сполучених Штатів та іншими державними установами щодо безпеки свого колеги. В самому Вашингтоні з цього приводу поки що не багатослівні. Ми бачили кілька повідомлень. На жаль, протягом останніх двох днів було затримано або ж взято у заручники багато журналістів. Ми, звичайно, засуджуємо захоплення заручників, але я не маю ніякої додаткової інформації з цього приводу. Розкрито таємницю так званого бойовика правого сектору, одного з нападників на блокпост у Слов'янську в ніч на Великдень. Російська преса вже розтиражувала відео з хлопцем, називаючи останнього учасником Вінницького Євромайдану. Утім, вивести молодика на чисту воду змогли журналісти. Біографію псевдопатріота вивчала і кореспондент Інтера Михайлина Скорик. Результати її власного розслідування далі в сюжеті. Це відео транслювали всі ЗМІ. Так званий заручник під вартою конвоїр ввічливо спрямовує полоненого. Туди. К другу. Його затримали у Слов'янську кілька днів тому, після нічного нападу на блокпост. З одного боку троє загиблих, з іншого один затриманий. Якщо сюди поїдуть мої друзі з правого сектору, їх тут просто-напросто одразу вб'ють. Вони не зможуть нічого тут зробити. Пожалуйста, допоможіть, щоб ми... Ідіть. У щирості жертви однією з перших засумнівалась журналістка Михайлина Скорик. Ні синець під оком полоненого, ні сам погляд її не переконали. Він говорив російською мовою дуже доброю, так як говорять швидше на сході України, ніж на Вінниччині, звідки він представлявся. Бо на Вінниччині все-таки це суржик. Суперечило статусу суворого бійця правого сектору і гламурне екіпірування заручника. Модне пальто, стильні штани. Він також був вбраний особливим чином. Так не вдягається жодна з групіровок. Про те, що полонений чужий серед своїх, підтвердили і в правому секторі. Ми не знаємо, хто це, що це за людина і про кого ви говорите. Я зараз говорю про людину, яка не має жодного відношення до правого сектора, яка нібито затримана. Таємне стало відомим, коли журналістка виявила хлопець із синцем на обличчі із ролика і молодик із тренованим тілом. Із сайту одного із столичних спортклубів одна і та ж людина. Ми знайшли цю сторінку фітнес-клубу в Фейсбуку, ми знайшли його сторінку в ВКонтакті і вдалося знайти вже фотографії хлопця, який працював реально тренером. Сам цей фітнес-клуб він стер
цього тренера, але збереглася кешована копія. Вона в Гуглі зберігається 3 дні. У самому спортклубі відхрещуються не тільки від свого колишнього співробітника Віталія Ковальчука, але й говорити з нами не хочуть. Псевдоактивіст правого сектору і реальний фітнес-інструктор – два в одному тренд цього сезону. Ось продавчиня з Тернополя, вона ж мати солдата. Або депутат самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Просто актори з Москви. Скільки гастролерів зараз подорожує південним сходом України, знають лише їхні агенти у камуфляжі. Спектакль триває. Людмила Горбач, Олена Механік, Віталій Коваленко, телеканал «Інтер». У Харкові проросійські активісти намагалися прорватися до міськради, де зараз проходить сесія. Їм завадила охорона. Перед будівлею проходять одразу 2 мітинги сепаратистів та тих, хто за єдину Україну. Більше знає наш кореспондент Лідія Калініна. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Лідія, добрий день. Як поводяться мітингувальники і головне, чи немає конфронтації між 2 групами? Ще триває, а ось мітинги вже потрошечку розходяться. Їх сьогодні і справді було 2, вже традиційний мітинг прихильників федералізації та пікет, несподіваний пікет людей з українськими прапорами. Несподіваний, тому що ніякого відношення до традиційних організаторів Євромайдану у Харкові ці люди не мають. Вони ніяких лозунгів не вигукували, проте у приватній бесіді розказували, що вони прийшли, щоб підтримати єдину Україну. Прошу послухати. За єдинство України. Щоб була у нас Україна, сильне государство, самостоятельне, щоб нам ніхто не мішав, не лез в наші діла. Тому що я українець, тому що я патріот, тому що я громадянин цієї держави. Тут діди-прадіди мої, я відсіля корнями. Федералізації прийшли сьогодні до стін мерії, щоб нагадати міському голові Геннадію Кернесові про його обіцянки. Близько тижня тому він, коли вони намагалися штурмувати будівлю мерії, він вийшов до них та пообіцяв піти на певні поступки. Наприклад, пообіцяв побудувати сцену для тих, хто мітингує на площі Свободи, надати їм апаратуру, забезпечити активістів, що заарештовані, адвокатами, повернути у ефір російські телеканали та звернутися до Верховної Ради з проханням провести місцевий референдум. Усі ці за тиждень з цих обіцянок він виконав лише одну. Він надав затриманим адвокатів. Тому сьогодні люди прийшли до мерії пікетувати та нагадувати мерові про те, що обіцянки треба виконувати. Також сьогодні вони заявили про те, що 11 травня планують таки провести місцевий референдум, і ось які питання пропонують на нього винести. Перший вопрос – це економічна і культурна федералізація країни. Второй вопрос – статус государственного русского языка. Этот вопрос в течение 20 лет стоит камнем преткновения, вот, который не позволяет нормально развиваться стране. И третий вопрос – это народовластие, это выборность губернаторов, выборность и право отзыва депутатов всех уровней. І хоча у сесійній залі мітинга було не чути, мер сьогодні все ж таки виконав ще одну свою обіцянку. Депутати на сесії прийняли звернення до Верховної Ради з проханням повернути у регіони місцеві референдуми. Щоправда, сам Кернес сказав, що про те, що провести референдум про федералізацію, мови бути не може, і особисто він за єдину Україну. Сесія ще триває, мітинги вже розходяться. Будемо сподіватися, що все закінчиться сьогодні мирно. Олексію. Дякую, Лідія. Правду кажете, будемо сподіватися. Нагадаю, це Лідія Олейник, Лідія Калініна, вибачте, з Харкова, де сьогодні триває сесія міськради, до якої намагалися проникнути проросійські активісти.
І продовжуємо випуск. ОБСЄ надсилає в Україну 500 спостерігачів, до речі, максимальну кількість в рамках прийнятого 21 березня мандата спеціальної наглядової комісії. В той же час США обіцяють Києву додаткову фіндопомогу. Такі заяви вітають у Європі, а от Росія і далі проводить військові навчання поблизу наших кордонів. В Москві кажуть, що санкцій не бояться. Докладніше про події в світі далі в огляді. Ситуацію в Україні моніторитимуть 500 спостерігачів. Це максимальна кількість фахівців, яку ОБСЄ може надіслати. Вони забезпечуватимуть виконання женевських домовленостей. Йдеться про спільну резолюцію, підписану США, ЄС, Росією та Україною 17 квітня. Для цього місія ОБСЄ не лише спостерігатиме та доповідатиме про становище в Україні, а й організовуватиме внутрішньоукраїнський національний діалог, а також контролюватиме роззброєння незаконних формувань. Німеччина задоволена новими обіцянками США допомогти Україні. Там кажуть, кошти необхідні для подолання політичної кризи. Мова йде, зокрема, про 50 мільйонів доларів. Їх віце-президент США Джозеф Байден пообіцяв виділити на проведення реформ в Україні. Раніше також Білий Дім вирішив надати майже 11,5 мільйонів на дострокові президентські вибори та 8 мільйонів доларів на військову допомогу. Звичайно, Україна має знайти свій шлях для вирішення внутрішніх проблем. Однак заява про політичну і економічну допомогу, безперечно, є надзвичайно важливою для неї, як у середньостроковому, так і в довгостроковому періодах. Дипломатичний скандал через Україну. Росія видворяє першого секретаря посольства Канади в Москві Маргариту Атанасову. Вона має залишити країну протягом 2 тижнів. Такої відповідь на недавнє відправлення з Отави помічника російського аташе. Також нещодавно Канада змусила покинути країну і 9 російських військовослужбовців. Усе це через прийняте рішення призупинити двосторонні контакти з Росією з огляду на її політику щодо України. Дипломатичними танцями назвав події у обох амбасадах посол Росії в Канаді Георгій Мамедов. Водночас він прокоментував ситуацію довкола російських військових біля українських кордонів. Мамедов дав особисту гарантію, війська не перетнуть рубежів із Україною. Ми зацікавлені, як ніхто, у стабільності в Україні. Зараз багато говорять про російські війська на кордоні з Україною. Звичайно, ми стурбовані, адже сусіди перебувають на межі громадянської війни. Чи будемо ми їх використовувати? Я можу дати вам особисті гарантії того, що війська не будуть перетинати український кордон. Тим часом почалася несподівана перевірка бойової готовності Каспійської флотилії. Про це інформує прес-служба Південного військового округу Росії. Триватиме вона 7 днів. У навчаннях задіють близько 10 рейдових тральщиків, катерів, суден та понад 400 моряків. Кораблі пройдуть майже 350 миль курсом у Каспійське море і виконують ряд вправ в умовах морського полігону. І ще трохи міжнародних новин. Болівійське місто Санта-Крус потонуло в воді. Вчорашня рясна злива затопила десятки вулиць та будівель міста. Паводок стався через несправну каналізаційну систему. Вона не витримала значної кількості раптових опадів. Місцеві жителі вже критикують владу, яка не проконтролювала ремонт водостоків, тож комунікації так і залишилися нечищені. За останньою інформацією, жертв немає. В стані підвищеної готовності працює поліція та інші відомства. У Бахрейні жалобна процесія переросла в сутички з поліцією. Кілька десятків шиїтів зібралися на похорон підлітків, які загинули від вибуху в суботу неподалік столиці королівства. По закінченні церемонії молодь почала блокувати вулиці і закидати поліцейських камінням та пляшками з займистою сумішю. Ті у відповідь застосували сльозогінний газ. Обійшлося без жертв. Останнім часом в Бахрейні, де при владі суніти, почастішали вуличні антиурядові протести шиїтів. Вони становлять більшість населення країни і вже тривалий час борються за рівні з сунітами права. У бразильському Сан-Паулу вщент згоріли близько 3 десятків автобусів. Група молодиків увірвалася вночі до одного з автопарків міста. Погрожуючи зброєю, зловмисники змусили працівника підпалити автобус. Вогонь швидко перекинувся і на інші. Загалом згоріло 34 машини. Частину автопарку все ж вдалося врятувати. Збитки наразі оцінюють у 5 мільйонів доларів. Молодики дають свідчення поліцейським. Правоохоронці пов'язують підпал із нещодавнім вбивством місцевого наркобарона. Гаряче і в Ріо-де-Жанейро. За 2 місяці до чемпіонату світу з футболу місто накрила хвиля протестів. Найбільше в туристичному районі Копакабана. Там демонстранти перекрили вулиці барикадами з шин, підпалюють автівки та вступають у сутички з правоохоронцями. Розлютила місцеве населення смерть професійного танцюриста з фавел.
Мітингувальники вважають, його до смерті побили поліцейські, прийнявши за злочинця. І знову до України. Європейської зарплатні вимагають гірники підприємства «Краснодонвугілля» в Луганській області. Люди вийшли на мітинг ще напередодні і стояли до ранку. Біля будівлі адміністрації зібралися майже 2000 протестувальників. За їхніми словами, максимальна зарплата шахтаря на цьому підприємстві становить 6 тисяч гривень, тоді як у середньому на Донбасі робітникам за бої платять по 8-10 тисяч. Протягом ночі гірники пікетували офіс компанії. Згодом до людей вийшов генеральний директор «Краснодонвугілля», проте жодних домовленостей не досягли. Нарадок біля центрального офісу залишалося близько 500 шахтарів. В день їх побільшало. Жодних політичних вимог не висували. Європейську зарплату давай! Кабінет міністрів має відреагувати на спекуляції на ринку ліків і негайно розмитнити всі препарати, які застрягли на кордоні. До цього закликав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк під час засідання уряду. Він наголосив, що аптечні заклади мають установлювати ціни відповідно до курсу національної валюти, проте не вище. Курс змінився на 20%, а не на 60%, наголосив Яценюк. Окремо очільник уряду звернувся до глави Міністерства охорони здоров'я з вимогою провести прозорі тендер процедури на закупівлю препаратів. Тендер оголосили на суму понад 2 мільярди гривень. Чи не головною темою урядового засідання був транш МВФ? В уряді запевняють, перешкод для отримання коштів від фонду нині немає. І подробиці далі в сюжеті. Уряд очікує на транш МВФ. Саме з цього починає Арсеній Яценюк сьогоднішнє засідання Кабміну. Сантач, ви відправили? Відправлено вже? Проінформуйте, будь ласка. Ми відправили документи вчора вже пізно вночі, Вашингтон їх отримав, і наша місія підготувала весь необхідний пакет. Будемо очікувати тоді на рішення Ради МВФ, яке воно буде, я думаю, що ми дізнаємося в найближчих 10 днів. Профільний міністр звітує, всі умови МВФ Україна виконуватиме, тому рішення про надання траншу має бути позитивним. Ми зробили все, що від нас залежить. Ми подали свої пропозиції щодо програми. Пані Лагард сказала про те, що засідання відбудеться в кінці квітня. Я переконаний, що отримані кошти від Міжнародного валютного фонду, а відтак надалі отримані кошти інших донорів, призведуть до того, що ринок обов'язково заспокоїться. Після вчорашньої заяви влади про можливість поновлення антитерористичної операції на Сході від силовиків намагалися дізнатися, які саме заходи збираються провести в неспокійних регіонах. Антитерористична операція – це не значить, що сьогодні всі війська пішли в бій і почали затримувати. Для того, щоб затримати когось, треба знати його місце знаходження. Треба знати його озброєння, де він спить, як пересувається, треба знати його оточення. Ці всі заходи проводяться, я про них не можу вам розповідати. Люди, які там працюють, працюють професійно, і є великі ризики того, що можуть постраждати цивільне населення. Цього чекає Російська Федерація. А міністр енергетики повідомив, що домовитись з росіянами про зниження ціни на газ не вдалося. Натомість Київ збирається проводити модернізацію газотранспортної системи за участю Європи та Сполучених Штатів. Ольга Клюєва, Ігор Антонюк, новини телеканал Інтер. Від сьогодні розпочинається реєстрація кандидатів у мери Києва. Охочі позмагатися за пост міського голови можуть подавати документи до виборчої комісії протягом тижня до 30 квітня. Для цього потрібно внести заставу 53 тисячі гривень. Міські вибори відбудуться одночасно з президентськими 25 травня і одразу після оголошення результатів на свою першу сесію збереться нова Київрада. Кандидат у президенти Олег Ляшко відвідав одну з військових частин на кордоні з Росією. Там служать прикордонники з усієї України. Зараз вони переведені на посилений режим. Народний депутат приїхав, аби підтримати бойовий дух хлопців. Олег Ляшко переконаний, якщо ворог ступить на нашу землю, прикордонники першими приймуть на себе удар, не відступлять ані на крок і дадуть рішучу відсіч загарбникам.
І коли мені розказують роки, треба, щоб навести, брехня. Можна дуже швидко все зробити за умови не красти і не брехати. Не красти і не брехати. А коли всі приходять до влади, всі крадуть і брешуть, брешуть і крадуть. Як у Криму, он дивіться, 20 тисяч військових було в Криму. Без жодного пострілу віддали Крим. Покажіть мені хоч одну країну в світі, яка 15% своєї території віддасть без жодного пострілу. Це ганьба! Ганьба! Риболовля протягом найближчих тижнів заборонена на більшості прісних водойм нашої країни. З середини березня в Україні діє так звана нерестова заборона. Втім, охоронні заходи екологів мало непокоїть браконьєрів. Чи не наймасштабніші порушення щороку фіксують на Черкащині? Край багатий на річки і озера потерпає від злочинців найбільше. Журналістам Інтера вдалося дізнатися, хто в Черкасах покриває незаконний вилов риби. Про промислові масштаби та астрономічні суми хабарів. Далі в сюжеті. Це Роський іхтіологічний заказник, природні нерестовище Дніпра. Ловити тут заборонено не те, що під час нересту, а й навіть у сезон. Проте рибалок не лякають ані величезні штрафи, ані конфіскація майна. Нема де там хлопці молоді. Ну, я вже щомра хоч тут двоє. На час іде нерест. Така ж як. Зараз іде нерест, виход на воду заборонений. Для човнів. На перший раз пенсіонер відбувся попередженням. Вже потім інспектор зізнався. У період нересту на любителів час не витрачає, адже весна – гаряча пора не тільки для інспекції, а й для браконьєрів. Це ікра тарані. Кожна ікринка – це була б рибина. За півгодини інспектори знімають до десятка сіток. Увесь берег заставлений човнами, на воду ніхто не вийшов. Начальник відділу обласної рибоохорони пояснює, браконьєри заздалегідь знали про рейд і припускає, інформацію їм здають його колеги. З ними боротися невозможно, тому що якби ти витягуєш сітку, через півгодини сітка вже стоїть нова. От, ці всі діяння кришуються, як не кришуються, покриваються місцевою владою, тобто на сільський голова і інспектора, які працюють в тих районах. Цей чоловік просить не називати його імені і сховати обличчя. Він з 14 років займається браконьєрством. Його село розташоване саме на березі Роського заказника. Каже, кожен третій живе з води. У браконьєрів свої правила. Річка поділена на сектори, на чужу територію – зась. А з місцевим рибнаглядом контакти вже налагодили. Я виходжу на рибалку, мене ніхто не трогає. Не зніма моїх сіток. Я ставлю сітки, він їх охороняє, так як створює. Я можу спати спокійно, бо сітки мені стоять. Кожної рибалки третя частина. Це десь мінімум 500 гривень. Кожний день. Лоток 20, виходить на воду за кожен. Період нереста. А платять всі? Ну, платять десь чоловік 10. Чоловік запевняє, про все це знають і в сільраді, втім пояснювати нічого не збираються. Голова у відрядженні, а секретар про браконьєрів і заборону на риболовлю навіть не чула, але пообіцяла розібратись. Було розпорядження губернатора Ткаченка, якби на нерестовий період, щоб лодки на воді не знаходилися. Ну, прямо до відома направимо до землепорядника завтра і вирішить це питання. А ось наш герой вирішив розібратися із корумпованим інспектором самостійно. Кілька місяців тому працівник рибнагляду підняв для свого підшефного тариф. Чоловік підрахував, так працювати йому буде невигідно, і написав заяву в міліцію. Там поки що мовчать. Дмитро Казанцев, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Порибалити навіть у дозволених місцях і заради задоволення найближчими днями українцям навряд чи вдасться. На наші терени знову насувається похолодання. Вже в четвер температура повітря в деяких регіонах знизиться до нуля. Щоправда, антициклон з півночі в Україні затримається ненадовго. До понеділка, за прогнозами синоптиків, потепліше і на травневі свята знову буде тепла і весняна погода. Американська мрія українських підлітків. Яка вона? Подружжя зі Сполучених Штатів усиновили 4 дітей з України. 2 дітей – брат і сестра, ще 2 – діти різних батьків. Усі 4 наразі мріють повернутися на батьківщину і дізнатися, хто їхні кровні батьки. Чи зможе родина Стейсів, у програмі «Стосується кожного», об'єднати 3 українські родини і виконати давню обіцянку влаштувати зустріч своїх усиновлених дітей з їхніми рідними батьками? Що ті скажуть одне одному, якщо зустрінуться? Дивіться сьогодні о 18:10 у програмі «Стосується кожного». Якщо ви знаєте історії, що стали безцінним досвідом, якщо ви знаєте людей, які подолали непрості випробування, розкажіть про це нам. Гаряча кнопка «Подробності.ua» завжди активна, так що «Стосується кожного» – це проєкт, який змінює життя.
Ну і наразі це всі повідомлення. Наступний випуск новин о 14-й годині рівно. До того часу шукайте свіжу інформацію на нашому сайті podrobnosti.ua. Побачимось і на все добре.